Ну що ж, доброго дня, шановні присутні. Ми дуже раді вас бачити сьогодні на нашому засіданні студентського навчального гуртка. Сьогодні разом з вами ми розглянемо дві цікаві дуже теми. І перша тема буде, і перша доповідь буде на тему «Трансплантологія. Шанс на нове життя». І підготували її Заровінська Людмила і Котова Валерія, студентки 5-ї групи, 2-го курсу, 2-го медичного факультету. Тому будьте уважні, ми починаємо їх слухати. Дівчата, будь ласка. Доброго дня. Тема нашої доповіді – «Трансплантація. Шанс на нове життя». Чому ми обрали саме цю тему? Тому що ми вважаємо, що на сьогоднішній день тема трансплантації є дуже важливою, адже цей метод лікування дарує людині шанс на нове життя. Що ж таке трансплантація? Трансплантація – це пересаджування організму тканин чи органів, які були отримані від іншого організму або створені штучно. Розділ медицини, який опікується проблемами трансплантації, називається трансплантологія. Зараз найчастіше трансплантують червоний кістковий мозок, нирку, печінку, серце. Останнім часом також тонкий кишечник, легені, легені та шлункову залозу. Досить легко зараз здійснюють також трансплантацію шкіри. Є такі методики, які навіть дають змогу з незначної ділянки шкіри отримувати чималу кількість матеріалу для трансплантації. Але під час трансплантування виникають певні проблеми, які потребують свого розв'язання. Перша проблема – це те, що органи, які трансплантують, мають бути життєздатними. Тому їх консервують, а час від моменту вилучення до моменту пересаджування має бути мінімальним. Так, середня тривалість життя донорської нирки становить 6-7 годин, печінки – 6-24 години, серця – лише 3 години. Друга проблема – це те, що організм донора сприймає трансплантований орган як чужорідний і намагається його відторгнути. Для того, щоб трансплантовані органи не відторгалися, на певний час штучно пригнічують систему реципієнта. Стан трансплантології в Україні. У той час, як у розвинених країнах світу, трансплантація органів є стандартом лікування при багатьох захворюваннях нирок, серця, печінки, легень, кишківника. Україна, на жаль, відстає на 20-25 років у розвитку органної трансплантації. На сьогодні в Україні діє лише 5 центрів трансплантології, в яких виконують операції з трансплантації нирки, печінки та серця. До речі, остання трансплантація з пересадки серця відбулася у 2011 році. А в Україні переважає трансплантація від живого, родинного донора, а трансплантація від донора трупа в останні роки майже не практикується. Кількість трансплантацій кісткового мозку не перевищує 5 на 1 мільйон населення. В той час, як в країнах Європи, цей показник перевищує 200 трансплантацій на 1 мільйон. Кожного року пересадки кісткового мозку потребує більш ніж 1500 хворих. З них 100-200 пацієнтам необхідна трансплантація матеріалу неродинного донора. Крім того, в Україні не виконується трансплантація від неродинного донора, а кількість пересадки клітин кісткового мозку від родинного не перевищує десятка в рік. Стан трансплантології в світі. В даний час в США щорічно виконується близько 26-28 тисяч трансплантацій. В Іспанії – більше 3 тисяч. В Польщі – понад 1500 трансплантацій у рік. Серед пострадянських країн лідируючими за кількістю трансплантацій є Естонія, виконуючи щорічно 47 трансплантацій на 1 мільйон населення, Латвія – 37, Литва – 23. В даний час державою, які вдалося організувати одну з найбільш успішних трансплантаційних служб світу, вважається Іспанія. Нині в Іспанії проведено більше 90 тисяч пересадок органів, 300 тисяч пересадок тканин і близько 50 тисяч пересадок кісткового мозку і переливань пуповинної крові. Жителі Іспанії, яким необхідна трансплантація органів, мають найбільші шанси серед жителів планети їх отримати. Середній термін очікування нирки в Іспанії становить близько року, печінки – 6 місяців, серце – всього лише 3 місяці. Донорство та пересадка органів в Іспанії регулюються на законодавчому рівні. Донорство органів, тканин і клітин відбувається виключно добровільно і не є способом отримання будь-якої економічної вигоди. А людина, що бажає після смерті передати свої органи для пересадки іншій людині, оформлює картку донора. Але після смерті донора згода родичів на вилучення органів для трансплантації є все ж таки обов'язковою. А відсоток прожиттєвих згод на донорство органів в Іспанії сягає 85%, а в кожній лікарні Іспанії введено посаду трансплантаційного координатора. Серед країн світу, що успішно організувала трансплантаційну службу, можна також відзначити Бангкок і Таїланд, де спрощення моделі посмертного донорства дозволило за 3 роки вдвічі збільшити кількість трансплантацій від посмертних донорів.
Тож як наша тема пов'язана з гістологією, насамперед тим, що основною проблемою трансплантації є гістосумісність? Що ж таке гістосумісність? Головний комплекс гістосумісності – це система генів, яка була ідентифікована за своєю здатністю визначати сумісність або несумісність за умов трансплантації. Гени, які входять до складу такої системи, назвали генами гістосумісності, а їх продукти – антигенами. Зазвичай антигени – це глікопротеїнові молекули, які розміщуються на клітинних мембранах, завдяки чому вони можуть приймати участь у реакціях відторгнення трансплантантів. Організм реципієнта завжди намагається позбутися чужорідних антигенів, а в імунній відповіді завжди бере участь головний комплекс гістосумісності. Гени головного комплексу гістосумісності діляться на три класи – на перший клас, другий клас та третій клас. Гени першого класу включають локуси ABC, а також локуси EGF. ABC-локуси, вони називаються так званими класичними локусами, тому що вони кодують добре вивчені трансплантаційні антигени. Локуси EGF, вони були відкриті нещодавно, тому їх біологічна функція ще не є остаточно визначеною. Молекули першого класу, вони знайдені практично у всіх тканинах, і кількість комбінацій лише з ABC становить 48 тисяч. Молекули другого класу, вони кодуються трьома локусами – DP, DQ та ZR. В нормі ці молекули продукуються такими клітинами, як антиген-презентуючими, фагами та B-лімфоцитами, які активовані Т-лімфоцитами. Третій клас об'єднує білки системи комплементу, гілки теплового шоку та фактори некрозу пухлин. Клітинна реакція проти антигенів залежить від Т-лімфоцитів. Антигени другого класу розпізнають Т-хелпери, антигени першого класу розпізнають Т-цитотоксичні лімфоцити. А Т-супресори вже сприяють приживленню трансплантанта. Взагалі реакція відторгнення вона є комплексною та складною і залежить від дії активованих Т-хелперів, Т-цитотоксичних, Б-лімфоцитів, антитіл та активованих макрофагів. Антигени другого класу активують Т-хелпери, що стимулює вироблення ними ряду факторів. Одним з факторів являється інтерлікін-2. Він є основний фактор росту лімфоцитів і відіграє основну роль у відторгненні трансплантанта. Цитотоксичні Т-лімфоцити, вони стимульовані антигенами першого класу і продукують інтерлікін-2 рецептори. Потім оці рецептори взаємодіють з інтерлікіном-2 на поверхні чужорідних клітин і руйнують їх. Стимульовані макрофаги та інші клітини, вони продукують інтерлікін-1, який в свою чергу стимулює продукцію інтерлікіну-2. Імунологічні аспекти трансплантології. В 1949 році Барнетт розробив загальну теорію імунітету – теорію клональної селекції. Суть її полягає в тому, що здатність клітин відрізняти своє від чужорідного не є вродженою. Вона формується протягом ембріогенезу, протягом якого до тканин, що були презентовані як рідні, виробляється імунологічна толерантність. Реакція відторгнення. Реакція відторгнення розпочинається з розпізнавання імунною системою, тобто Т-лімфоцитами реципієнта чужорідних антигенів, або, як їх ще називають, алоантигенів, трансплантанта. Це аферентна фаза. Та створення ефекторних механізмів і закінчується атакою ними трансплантанта. Це вже еферентна фаза. Розрізняють пряме та непряме алорозпізнавання. Пряме алорозпізнавання. В разі прямого алорозпізнавання алореактивні Т-клітини реципієнта розпізнають безпосередньо алогенні молекули МНС пересадженого органа, що не ідентичні з власними. Функцію презентації алоантигенів та активації Т-клітин виконують антиген-презентуючі клітини донора, що мають молекули МНС класів 1 та 2. Завдяки експресії антиген-презентуючих клітин молекул МНС обох класів створюються умови для активації Т-кілерів та Т-хелперів. Донорські антиген-презентуючі клітини залишають трансплантат і мігрують лімфу до регіональних лімфовузлів, де активують ті Т-клітини-реципієнти, що несуть рецептори до алогенних молекул МНС-трансплантанта. Непряме алорозпізнавання. Цей спосіб розпізнавання полягає в захопленні процесингу алогенних білків трансплантанта власними антиген-презентуючими клітинами реципієнта і презентації Т-клітинам їх пептидів в комплексі з власними МНС-реципієнта. Серед презентованих АПК-реципієнта пептидів є мінорні H-антигени та пептиди, вилучені з донорських молекул МНС. Презентація пептидів алоантигенів антиген-презентуючими клітинами реципієнта, власним Т-клітинам і їх активація, відбувається в регіонарних лімфовузлах. Звідки вже утворені алореактивні ефекторні Т-клітини мігрують до трансплантанта і там же руйнують його.
застосування імуносупресорів. Взагалі є декілька шляхів для того, щоб пригнічити реакцію відторгнення. Ось декілька з них – це зруйнувати імунокомпетентні клітини перед трансплантацією, зробити лімфоцитарні клітини нездатними розпізнавати антигени або виробляти токсичну реакцію проти них. Також можна вплинути на реакцію клітин реципієнтів з антигенами або інгібувати трансформацію та проліферацію лімфоцитів, обмежити диференціювання до Т-кілерів або до плазматичних клітин. Також можна пригнічити руйнування клітин трансплантанта Т-кілерами, вплинути на взаємодію імуноглобулінів з антигенами, попередити пошкодження тканини специфічними клітинами або викликати істинно специфічну імунологічну толерантність. Найбільш інтенсивні імуносупресивні препарати, вони діють як речовини, що пригнічують проліферацію лімфоцитів, наприклад, такий препарат як азатіоприн або імуран. Циклоспорин, він має супресивні ефекти, специфічні до Т-лімфоцитів, тобто він пригнічує ними синтез до інтерлікіну-2. Однак, якщо Т-лімфоцити вже були активовані, то циклоспорин не здатний пригнітити імунну відповідь. Завдяки зменшенню кількості лімфоцитів досягається імуносупресія за допомогою кортикостероїдів. Але якщо призначені одні лише кортикостероїди, то дії вони не дадуть, але в поєднанні з іншими препаратами вони здатні як попереджувати, так і пригнічувати реакції відторгнення. Хворі з трансплантованими органами, вони повинні пожиттєво приймати імуносупресивні препарати та остерігатися інфекцій. Використання стовбурових клітин у трансплантології. Використання стовбурових клітин нині дає можливість відкривати перед медициною майже необмежені перспективи. Насамперед, розроблення методик, завдяки яким стовбурові клітини в лабораторних культурах тривалий час залишалися б недиференційованими. Це дає можливість постійно мати пробний матеріал для наукових досліджень і лікування пацієнтів. Інший напрям вивчення стовбурових клітин – це дослідження їх здатності мігрувати в ушкоджені ділянки та вже там включатись в них з подальшим поділом і диференціацією. Ще один напрям досліджень – це виявлення чинників, під впливом яких нащадки стовбурових клітин диференціювалися в потрібному для людини напрямку, тобто або контакти з сусідніми клітинами, біологічні активні речовини. Так можна виростити клітини або тканини для регенерації ушкоджених тканин та органів і лікування багатьох захворювань людини. Наприклад, експериментально можна простимулювати стовбурові клітини червоного кісткового мозку, що в нормі забезпечують процеси кровотворення, таким чином, що вони дадуть початок нейронам. А вирощування органів зі стовбурових клітин поза організмом дає змогу розв'язати проблему отримання потрібної кількості донорського матеріалу для трансплантації органів. А, наприклад, зі стовбурових клітин можна утворити клітини серцевого м'яза з наступних трансплантацій пацієнтам з хворим серцем. При цьому важливо, щоб трансплантовані органи і тканини не шкодили організму реципієнта. Перспективний напрям використання стовбурових клітин – це створення банків пуповинної крові, збирання крові новонароджених з плаценти та пуповинної вени. Стовбурові клітини пуповинної крові мають високу здатність до поділу та подальшої диференціації, тому отримані таким чином стовбурові клітини можуть тривалий час зберігатись і використовуватись в подальшому для лікування певних захворювань, наприклад, онкологічних або ж серцево-судинних, як самого донора, так і інших людей. Потенціальним донором стовбурових клітин, отриманих з червоного кісткового мозку, може стати людина віком від 18 до 55 років, що ніколи не хворіла на гепатит Б або С, або ж СНІД, туберкульоз, малярію, злоякісні захворювання, а також не має психічних розладів. Враховуючи доведену здатність стовбурових клітин дорослого організму до їх трансдиференціації у функціональні клітини печінки гепатоцити, то в останнє десятиліття все частіше хворим із хронічними захворюваннями печінками, насамперед цирозами, призначається клітинотерапія. Стало відомо, що приведені в організм хворої людини стовбурові клітини, вони не тільки відновлюють пошкоджені тканини, але й можуть виробляти біологічно активні речовини, які стимулюють поділ власних так званих дорослих стовбурових клітин і тим самим оновлюють клітинний склад хворого органу. У результаті лікування цирозу печінки стовбуровими клітинами визначається значне покращення біохімічних показників крові та загального стану хворого. Цікаві факти про людський організм. В 1954 році була здійснена перша успішна пересадка нирки. В 1966 році була здійснена перша успішна пересадка підшлункової залози. В 1967 році було здійснено дві успішні пересадки серця та печінки. В 1983 році була здійснена перша успішна пересадка легень.
В 2008 році був ряд успішних пересадок, зокрема з пересадки трахеї, пересадки усієї руки, пересадки кисті та перша народилася дитина від матері з пересадженим яєчником. У 2005 році була перша часткова пересадка обличчя, а вже у 2010 перша успішна пересадка повного обличчя. Цікаві випадки трансплантації різних органів та тканин. Трансплантація органів свині людині. По-перше, температура тіла свинок ідентична температурі тіла людини. Поки не з'явились прилади, що здатні очищувати кров, в разі відмови печінки до людини підключали свинячу печінку. Різні медичні досліди і випробування лікарських засобів також проводять на даній тварині. В недавньому часі почали використовувати методику трансплантації органів свині людині. Зародок свині вводяться гени людини, що потребує пересадки. Це допомагає уникнути відсторонення тканин. А також дуже цікавий випадок стався з відомим актором Арнольдом Шварценеггером, якому замінили один з клапанів серця. Трансплантація пройшла успішно, і що цікаво, донором для актора стала свиня. Їй ще в зародковому стані було введено гени людини, що допомогли уникнути проблем відторгнення. З того часу актор виключив з раціону свинину, і його домашніми улюбленцями стали маленькі свинки. Трансплантація обличчя. Чоловік страждав на нейрофіброматоз першого типу. Це таке генетичне захворювання, яке спричинило появу пухлин на його обличчі, які спотворювали його зовнішність. Перша трансплантація відбулася у 2010 році і була успішною, але у 2015 році чоловік захворів і мусив приймати антибіотики, які виявилися несумісними з його імуносупресивною терапією, яку він приймав, аби запобігти відторгненню пересадженого матеріалу. Перші ознаки відторгнення з'явилися вже в 2016 році. В листопаді обличчя, яке страждало від некрозу, мусили видалити. Після цього чоловік прожив 2 місяці в шпиталі без обличчя та можливості бачити, чути чи говорити, поки не з'явився донор. Щоб уникнути відторгнення нового обличчя, чоловік, якого французькі ЗМІ називають людиною з 3 обличчями, мусив пройти лікування для очищення крові. Француженка Ізабель Дінуар – перша жінка, якій була виконана операція з часткової пересадки обличчя. Операція була проведена в 2005 році щелепно-лицевими хірургами Франції. Обличчя жінки було спотворене після того, як її покусала собака. Ніс, підборіддя і рот виявилися настільки пошкодженими, що лікарі виключили можливість пластичної реконструкції. Замість цього вони запропонували провести першу в історії операції з трансплантацією обличчя. Для трансплантації використовували повношаровий клапоч шкірного покриву і м'язи обличчя жінки-донора, яка перебувала в стані клінічної смерті. Через тиждень після операції пацієнтка приймала їжу через рот, а через 2 місяці змогла посміхнутися. Операція з пересадки обличчя стала справжнім подарунком долі для покаліченої жінки. Але, на жаль, вже у 2016 році Ізабель померла від раку через імуносупресивну терапію. Хлопчик у США, який увійшов в історію як перша в світі дитина з трансплантантами на обох руках, зараз добре розмахує бейсбольною битою, кажуть лікарі. Сіону Харві 10 років. 5 років тому йому пересадили руки донора, і лікарі кажуть, що вражені і пишаються успіхами хлопця. Зараз Сіон вже самостійно може писати, їсти і одягатися. Мозок хлопця прийняв трансплантанти як свої, демонструють результати тестів. Операцію на руках робили у 2015 році. На той момент це була не перша подібна операція, перша була у 1998 році, але Сіон став наймолодшою людиною, якій довелось пережити таку операцію. Протягом усього життя після трансплантації пацієнти мають приймати імуносупресивні препарати. Вони мають побічний ефект, тому перед операцією слід переконатися, що переваги хірургічної операції мають перевищувати ризики. Після пересадки нирки Сіон вже приймав подібні препарати, і після 18 місяців терапії медики переконалися, що подвійна трансплантація могла би піти йому на користь. Операцію проводили 10 хірургів і ще 30 медичних працівників. Вона тривала всю ніч і ранок. Найскладнішим це було приєднати усі маленькі судини, завдяки яким руки залишалися би живими. Також ще один не менш цікавий випадок про те, як австралійцю пересадили великий палець з ноги на руку. Австралієць Зак Мітчелл пересадив великий палець, а хірургічна операція мала на меті замінити великий палець руки чоловіка, який він втратив через травму на тваринницькій фермі. А це сталося так. В квітні його травмував бик, і руку затисло паркан. Перед цим хірурги двічі пробували пришити великий палець назад, однак операції були невдалими. Тому було прийнято рішення пересадити великий палець ноги на руку. А операція тривала цілих 8 годин.
Отож, дякуємо за увагу. Ця доповідь відображає наше бачення на тему трансплантології з погляду студентів другого курсу. Ми дякуємо дівчатам за їхню доповідь. Можливо, у когось з'явилися запитання щодо їхньої роботи і взагалі по темі. Так, доброго вечора. У мене є одне питання. У вас в доповіді йшлося про антиген, презентуючі клітини. Розкажіть, будь ласка, що це за клітини? Так, ми говорили про антиген-презентуючі клітини. Їх основна функція в тому, що вони розпізнають антигени і доправляють їх до тих клітин, які вже їх знищують. До головних антиген-презентуючих клітин ми можемо віднести Б-лімфоцити, також дендритні клітини, макрофаги, фолікулярні зірчасті клітини, які знаходяться в лімфатичних вузлах та селезінці, також клітини Лангенгарца, підшлункової залози. Можливо, у когось ще є запитання? Если можно, я немножко добавлю, да, ребята? Слышно меня, Инна? Да, все добре, вас добре чути. Девочки вот сделали такой слайд и рассказали о пересадке лица француженки Изабелли Денуар, которая была впервые сделана в 2005 году. И сказали, что это была частичная пересадка лица, и донором служила женщина, которая находилась в состоянии клинической смерти. Ну и вот из этических соображений недолгое время не были опубликованы подробности этого несчастного случая. Оказывается, женщина пыталась покончить с собой, приняла большое количество таблеток, и пес, лабрадор собственный, который ее нашел, он теребил женщину и пытался вернуть ее к жизни. И, в общем-то, получились вот такие травмы, которые нанес пес, так сказать, из лучших побуждений. Ну, остальное девочки вам сказали. Всего, я уже сказала, где-то в мире сделано 40 пересадок лица. И если у вас есть ручка под рукой, запишите. Есть такая американка, которую зовут Кейти Стаблфилл. Посмотрите на Ютубе чудеса пластической хирургии, которые совершили врачи, вернув этой девочке, ей 18 лет было в 2010 году, пересадив полностью ей лицо, сделав много операций пластических, потому что девочка пыталась покончить с собой, выстрелив в себя, и у нее было полностью уничтожено лицо, был поврежден головной мозг. И чудеса пластической хирургии, еще раз говорю, вы можете посмотреть на Ютубе, ввести эту фамилию и посмотреть, как работают пластические хирурги. То есть это действительно девочка получила новый шанс на жизнь, так как называется наш с вами доклад. Пожалуйста, еще если есть какие-то вопросы, есть какие-то дополнения. Я так розумію, що більше немає запитань, тому ми дякуємо дівчатам і будемо переходити до другої доповіді. І друга доповідь на тему міоми матки. І підготували її нам Костогриз Ольга, студентка 6-ї групи 2-го медичного факультету 2-го курсу. Доброго дня! Сьогодні поговоримо про жіноче здоров'я та про патологію матки, а саме міоми. Особливе занепокоєння викликає погіршення репродуктивного здоров'я жінок, яке проявляється зростанням захворюваності серед вагітних, зменшенням числа нормальних пологів і збільшенням відхилень розвитку плода. Олечка, прості, пожалуйста, на твій екран не видно. Не видно? Зараз, секунду. А зараз? Видно? Сейчас видно наш экран с нами. Включи, пожалуйста. А вот так видно? Отлично, спасибо. Сьогодні поговоримо про жіноче здоров'я та про патологію матки, а саме міоми. Особливе занепокоєння викликає погіршення репродуктивного здоров'я жінок,
яке проявляється зростанням захворюваності серед вагітних, зменшенням числа нормальних пологів і збільшенням відхилень розвитку плода. Відомо, що репродуктивна система жінки особливо чутлива до впливу негативних факторів, таких як спосіб життя, який включає хронічні стреси, низьку фізичну активність, невпорядковані статеві зв'язки, незбалансоване харчування, вживання тютюну, алкоголю або наркотиків. Екологія – це не менш важливий фактор. Забруднення і навколишнього середовища, і високий рівень радіації погіршують жіноче здоров'я. Соціальне середовище, низький рівень життя і безробіття, спадковість, недоступність або низька якість медичних послуг, недоступність послуг з консультування та інформування. Міома матки є актуальною проблемою сучасної гінекології, оскільки є одним з найпоширеніших доброякісних захворювань жіночих статевих органів. Вона виникає у кожної другої, третьої жінки протягом репродуктивного періоду, переважно після 30 років. Порушення репродуктивної функції у формі первинної або вторинної безплідності у пацієнток із субмікозною міомою матки складає 5-18%. Підсозова міома має негативний вплив на фертильність, а саме може порушувати процес імплантації. Проведення... Оля, не забувай, будь ласка, екран свій демонструвати. Я не забуваю. Проведення міомектомії у жінок із субмукозною міомою матки підвищує частоту настання та прогресування вагітності до 43,3%, на відміну від неоперованих жінок, в яких цей показник склав лише 27%. Жіноча статева система. Жіноча статева система виконує як генеративну функцію, що полягає в утворенні статевих клітин, так і ендокринну, яка полягає в продукції статевих гормонів. Крім вищезазначених функцій, дана система жіночого організму забезпечує ще й внутрішньоутробний розвиток плода і секрецію молока. До органів жіночої статевої системи належать яєчники, маткові труби, матка, піхва, зовнішні статеві органи та молочні залози. А зараз поговоримо про матку. Матка – це орган сплющеної грушеподібної форми, що призначений для виношування плода, розміщена матка в геометричному центрі малого тазу, між сечовим міхуром і прямою кишкою. У невагітному стані її маса становить 70-100 грамів. Стінка матки складається з трьох оболонок. Першої – слизової оболонки або ендометрію, другої – м'язової оболонки міометрію і третьої – серозної оболонки або периметрію. Ендометрій є найбільш динамічною оболонкою, оскільки циклічно перебудовується під впливом різних концентрацій статевих гормонів. У ендометрію розрізняють два шари – базальний і функціональний. Будова функціонального поверхневого шару зазнає глибоку перебудову впродовж менструального періоду. Слизова оболонка матки складається з одношарового призматичного епітелію і власної пластинки слизової оболонки, що містить маткові залози. Більшість клітини розташовуються переважно навколо гирл маткових залоз. Маткові залози тягнуться через всю товщу ендометрію і навіть проникають в поверхневі шари міометрію. По будові маткові залози відносяться до простих трубчастих. Міометрій утворений гладкими міоцитами, які мають характерні відростки. Гладкі міоцити міометрію утворюють три шари. Перший – підслизовий, другий – судинний і третій – надсудинний. Периметрій або серозна оболонка покриває значну частину органу за винятком передньої і бічних поверхонь надпіхвової області, утворений мезотелієм і тонким шаром пухкої неоформленої сполучної тканини. Міома матки. Міома матки – це гормонзалежна, доброякісна, добре відокремлена капсульована пухлина, що розвивається з міометрією тіла або шийки матки і складається із гладкомязових та сполучнотканинних елементів. За даними сучасних досліджень, міома матки є дисгормональною пухлиною з порушенням в системі гіпоталамус, гіпофіз, наднирники, яєчники. Фактори ризику міом матки. Спадковість,
порушення менструальної функції, статевий інфантилізм – це стан, який супроводжується недорозвиненням статевих органів і гіпофункцією яєчників у дівчат віком понад 15 років, порушення репродуктивної функції, рецидивуючі запальні захворювання геніталій, багаторазові вишкрібання слизової оболонки тіла матки та штучні аборти, порушення функцій наднирників або щитовидної залози, виражені зміни гемодинаміки органів малого тазу, запальні захворювання статевих органів, надмірні емоційні навантаження, пізній початок статевого життя або його нерегулярність. Існує декілька класифікацій міом матки. Перша класифікація залежна від локалізації міоматозного вузла. Розрізняють наступні види міом. Підчеревинна або субсерозна. Зростання міоматозного вузла під серозну оболонку матки в бік черевної порожнини, тобто внутрішньочеревне розташування. Підслозова або субмукозна. Зростання міоматозного вузла під слизову оболонку матки в сторону порожнини органу, тобто в порожнині матки. Внутрішньостінкова або інтерстиціальна. Зростання вузла в товщі м'язового шару матки. В тілі матки або в шийці матки. Тіло матки уражається в 95% випадків, а шийка матки приблизно 5%. Атипові форми локалізації вузлів. Ретроцервікальна – це зашийкова, парацервікальна – біля шийкова, антицервікальна – передшийкова і інтралігаментарна або міжзв'язкова. Друга класифікація – за кількістю вузлів. Якщо один вузол, то це вузловата фіброміома. Багато вузлів – множинна фіброміома, і форма дифузного розростання у міометрії – це дифузна фіброміома. Наступна класифікація – це гістологічна класифікація. Проста міома розвивається як доброякісна м'язова гіперплазія. Проліферуюча міома – це справжня пухлина з високою мітотичною активністю. І третє – це перицаркома – передраковий стан – але трансформація в саркому не є обов'язковою. Клінічна картина. Клінічна картина залежить від віку хворої, часу захворювання, від локалізації вузлів, величини пухлини, темпу росту та ускладнень супутніми патологіями. У більшості жінок перебігає безсимптомно, однак приблизно у 30% пацієнток є цілий ряд симптомів. Основні скарги – це маткові кровотечі, менотометрорагії. У 50% хворих менструації значні зі схустками і довше 5 днів. Тазовий біль, відчуття важкості внизу живота. При перекруті ніжки міоми, некрозі чи інфаркції вузла з'являється картина гострого живота. Ознаки стиснення, порушення функцій сусідніх органів. Може відбуватися деформація сечового міхура, сечоводів або прямої кишки. Болі, зниження статевого потягу, безплідність, вторинна залізодефіцитна анемія і явище недостатньої серцево-судинної діяльності. Ось дуже велика леоміома матки, яка зазнала дегенеративних змін і є червоною. Так звана червона дегенерація. Така поява може змусити вас думати, що вона може бути злоякісною. Але пам'ятайте, що злоякісні пухлини, як правило, не виникають із доброякісних пухлин. Це добре, оскільки леоміоми є поширеними, приблизно у 20% жінок. У постменопаузі леоміоми, як правило, регресують в розмірах і стають фіброзними. Ось мікроскопічний вигляд леоміосаркоми. Він набагато більш клітинний, і клітини мають набагато більшу плеоморфізму та гіперхроматизму, ніж доброякісна леоміома. Леоміосаркоми мають вернетоподібні клітини. Тут видно кілька мітозів і виражена ядерна атипія, а також виражена висока мітотична швидкість, активність, що свідчить про злоякісність новоутворення гладкої мускулатури в матці. Методи лікування. До сучасних методів лікування відносять хірургічні методи лікування, емболізація маткових артерій, а також медикаментозна терапія. Розпочнемо з хірургічного методу.
До цих методів відноситься видалення матки і видалення міоматозних вузлів. Існують певні показання до оперативного лікування. Міоми матки великих розмірів, септомні міоми – це пухлини, при яких бувають часті і тривалі менструації і кровотечі. Міоми, які супроводжуються больовим синдромом, ті, при яких відбувається здавлення сусідніх органів. Швидко зростаючі міоми теж потребують хірургічного втручання, бо існує високий ризик злоякісного переродження вузла. Ось два основних методи хірургічного лікування. Гістеректомія – це радикальний метод лікування, при якому відбувається видалення матки. Перевагою цього методу є радикальність. Хвороба ніколи не повертається. А також відбувається швидке копірування всіх симптомів. Недоліком методу – це оперативне втручання і втрата можливості мати дітей. Другий метод – консервативна міомектомія. Це видалення міоматозних вузлів без видалення матки. До переваг методу можна віднести швидке копірування симптомів і збереження матки. А недоліком є часте рецидування міоми, так як причина не усунена. Емболізація маткових артерій. Відноситься до малоінвазивних органозберігаючих методів лікування міом матки. Через маленький розріз на стегні в маткову артерію за допомогою спеціального зонда вводиться розчин, що містить дрібні емболи. Суть методу полягає в тому, що відбувається порушення кровотоку в судинах, що живлять вузол або вузли. Через це вузли з часом зменшуються в розмірах і припиняється їх ріст. Час відновлення після процедури становить до 1 тижня. Але зменшення міоми може зайняти від декількох місяців до декількох років. На жаль, не всі міоми можна лікувати цим методом. Для вибору цього методу необхідно ретельне професійне обстеження. Медикаментозна терапія. Завданням цього методу є усунення симптомів міоми, припинення росту вузлів і їх зворотній розвиток. Ось основні види медикаментозної терапії. Перший – це внутрішньоматкова система з левоноргестрелу. Це внутрішньоматковий контрацептив, який забезпечує лікувальну функцію. Він значно зменшує крововтрату при менструації, але майже не впливає на розміри міоми. Цей метод не може бути використаний при субмукозній локалізації вузлів. Назви препаратів – Джайдес і Мірена. Антагоністи гонадотропін-релізінг-гормону. При введенні цього препарату відбувається блокування вироблення яєчниками гормонів, через що і відбувається припинення симптомів міоми і зменшуються розміри вузлів. Недоліком цього методу є побічні ефекти, пов'язані зі штучною менопаузою. Після припинення прийому препарату розміри міоми повертаються приблизно через 3 місяці. Назва препарату – бусерелін ацетат. Антагоністи гормону прогестерону – це сучасні препарати, які діють на причину виникнення міоми матки і сприяють швидкому зниженню рівня менструальної крововтрати, значного і стійкого зменшення розміру вузлів міоми. При великих розмірах вузлів цей метод використовується для підготовки до операції. За рахунок припинення маткових кровотеч в організмі відновлюється. При цьому підвищується рівень гемоглобіну і взагалі покращується якість життя. Недоліком методу є тривалий прийом препарату. І назва препарату – гінестрил. Рослинні препарати. В даний час існує ряд фітопрепаратів, які впливають на відновлення гормонального балансу і тим самим сприяють припиненню зростання і в деякій мірі зменшенню розмірів вузла. Однак треба враховувати, що ефект буде сильнішим, чим менший вузол. На великі вузли ці препарати практично не діють. Також недоліком методу є необхідність тривалого прийому ліків. Приклад – це екстракт трави, як і всі в слонких. Симптоматична терапія. До цих препаратів відносяться кровоспинні засоби, вони зменшують обсяг крововтрати, але не впливають на розміри і зростання вузлів. Приклад – тренексамова кислота.
Важливим лікуванням міоми матки є корекція способу життя. Необхідно збільшити фізичну активність, щоденні зарядки, піші прогулянки протягом дня, помірні тренування. Обов'язковий нічний сон не менше 8 годин, лягати краще не пізніше 11 вечора. Провести корекцію харчування, зменшити прийом вуглеводів і збільшити прийом фруктів та овочів. І збільшити прийом рідини. Як впливає міома матки на зачаття? Міома матки сама по собі не є причиною, яка перешкоджає вагітності і призводить до безпліддя. Проте жінкам з даним захворюванням буває досить непросто зачати дитину. Все залежить від кількості, розташування і розмірів міоматозного вузла. Міома може здавлювати маткові труби, деформувати їх і тим самим порушувати процес вільного руху сперматозоїдів і як наслідок порушувати запліднення. Так само міоматозний вузол, якщо він знаходиться в безпосередній близькості від місця імплантації, може порушувати її правильний перебіг і призводити до мимовільних викидів. Невеликі вузли, що знаходяться в м'язовому шарі матки, практично не впливають на процес імплантації ембріона. Як правило, протягом такої вагітності ускладнень не виникає. Як міома матки впливає на вагітність? Невелика міома під час вагітності може протікати без будь-яких проявів, але бувають випадки ускладнень міом і їх впливу на перебіг самої вагітності. У першому трисеместрі міома може бути причиною викидання кровотечі в результаті відшарування плаценти, гіпоплазії хоріону і може відзначатися її зростання. У другому трисеместрі вона може бути причиною низької плацентації, фетоплацентарної недостатності, що в свою чергу може призвести до гіпоксії і гіпотрофії плода. Можливе зростання міоми і порушення її живлення, внаслідок чого виникає некроз самого вузла та прилеглих тканин, створивши небезпеку і для життя малюка, і для материнського організму. У третьому трисеметрі на тлі міоми можливий розвиток таких ускладнень, як неправильне положення плода, плацентарна недостатність, загрозливі передчасні пологи, кровотечі, які можуть представляти загрозу і для матері, і для плоду. Пологи під час міоми. У процесі пологів міома може викликати слабкість пологової діяльності і привести до її дискоординації, неправильного положення плода або створити перешкоду для проходження плода по родових шляхах. Велика шиєчна міома може ускладнювати пологи через родові шляхи, тому виникає необхідність в кесаревому розтині. Міома може порушувати скоротливу здатність міометрію, що може привести до атонії матки і післяпологових кровотеч. Міома, розташована в нижньому матковому сегменті, може бути причиною затримки плаценти. Міфи про міому матки. Міф номер один. Міома матки – це майже рак або передраковий стан. Міома матки ніяк не пов'язана з онкологічними захворюваннями. Не викликає їх і не є фактором розвитку злоякісних пухлин. Єдина злоякісна пухлина гладких клітин матки – лейоміосаркома – це одна з найбільш рідко зустрічаємих пухлин м'яких тканин. Вона може виникнути в матці, але як самостійне захворювання, а не в результаті злоякісного переродження міоми матки. Міф номер два. При діагнозі міома матки насамперед потрібно проводити вишкрібання чистку. Насправді вишкрібання порожнини матки не потрібно проводити всім підряд пацієнткам з міомою матки. Вишкрібання порожнини матки проводиться за суворими показаннями, до яких відноситься гіперплазія ендометрію, маткові кровотечі неясного походження, а також скарги на міжменструальні кров'янисті виділення. Міф 3. Міому завжди потрібно активно лікувати. Насправді, міома матки, що не супроводжується симптомами, у жінок, що не планують вагітність, не потребує лікування. Не всі міоматозні вузли прогресивно зростають під час репродуктивного періоду жінки.
Частина вузлів може вирости до певного розміру і потім зупинитися в рості або повільно прогресувати зі швидкістю, ну, скажімо, 5 мм в рік. Якщо вузли не деформують порожнину матки, немає ніяких клінічних проявів, то в такому випадку лікування не потрібно. Достатньо динамічного спостереження. Видалити матку – це так просто і ніяких проблем потім. Видалення матки – це непроста і безпечна операція без будь-яких наслідків для організму і не може розглядатися як основний метод лікування міоми матки у жінок, які не планують вагітність. Будь-яке хірургічне втручання, навіть дуже просте, може мати найсерйозніші наслідки, включаючи летальний результат. Прогнозувати розвиток рідкісних, але можливих ускладнень досить важко. Тому у досвідчених хірургів існує фраза «краща операція та, без якої вдалося обійтися». Якщо є міома, забудь про лазню засмагу. Насправді пацієнтам з міомою матки не противопоказаний загар, лазні, сауни і масажі, так як немає наукових доказів впливу цих факторів на ріст і розвиток вузлів міоми. Якщо є міома, то народити вже не вдасться. Як ми сьогодні розібрали, міома матки практично ніколи не буває причиною безпліддя, але може бути причиною невиношування вагітності. Впливати на перебіг вагітності і заважати її розвитку можуть вузли, які ростуть в порожнині матки або істотно деформують її. Дякую за увагу. Я готова до ваших запитань. Мене слышно? Да, слышно. Спасибо за презентацию, за такой интересный доклад. Хотелось бы уточнить, по поводу лечения вы упоминали такое слово, как гонадотропин-релизинг гормон. Можете немножко поподробнее рассказать о нем? Ну, гонадотропин-релизинг гормон, он стимулирует секрецию двух гормонов, фолликулостимулирующего и лютеинизующего гормона. Фолікулостимулюючий гормон, він регулює розвиток фолікул в жіночому організмі і також забезпечує сперматогенез у чоловіків. А лютеїнізуючий гормон, він відповідає за овуляцію і формування жовтого тіла в яєчниках, ну і синтез тестостерону в чоловічому організмі. Спасибо большое. Можливо, у когось є ще якісь питання? Менорагія? Так, менорагія. Менорагія, ну, це менструальні кровотечі, але вони значно більші, ніж звичайні менструальні кровотечі. І вони відбуваються при нормальному менструальному циклі. А метрорагія – це ациклічні кровотечі. Вони не зв'язані з менструальним циклом. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а наслідственність, ну, тобто вплине на то, буде ли розвиватися, наприклад, плідність, образувати міому, чи ні? Що? Наслідственність буде як-то впливати на образування міому, чи ні? Якщо, наприклад, у когось в сім'ї було. Він повинен мені хотіти. Я не зовсім розумію питання. Ви спитали про, чи буде це передаватися наслідственно? Да, може передаватися. Да, звичайно, це може передаватися. Звичайно. Дорогі друзі, извините, я переб'ю вас. Я в связи с докладом по миомам матки попросил Михаила Владимировича Медведева, профессора нашего, с которым мне посчастливилось сотрудничать по этой теме в рамках электронной микроскопии, морфологии и так дальше,
У него есть очень немного минут. Михаил Владимирович, если вы с нами, пожалуйста. Вот, если у вас есть вопросы к студентам второго курса, которые сегодня очень и очень хотели и старались вот, подготовить доклад. Это тема, которая связана с вами, как с одним из лучших специалистов в нашей стране. Вы с нами сегодня, сейчас с нами. Спасибо большое, что нашли время подключиться к нашему заседанию. Пожалуйста, Михаил Владимирович, вам вопрос. Спасибо большое, Игорь Владимирович, очень приятно. Я послушал буквально небольшую часть доклада, и мне он очень понравился с точки зрения знаний студентки, которая это докладывала. Вот, тема важная, потому что миома матки – это примерно 70% женщин к возрасту 50-летнему имеют миому матки, распространенное заболевание. С точки зрения статистики, когда мы начинаем оперировать такими понятиями, как норма и патология, да, то, вспоминая определение нормы, это то, что встречается в популяции у большинства. То 50 лет миома матки становится статистически нормой, потому что очень часто встречается. Вот. Если говорить о саркомах, то, к сожалению, на сегодняшний день, несмотря на все наши усилия и применение там, МРТ с контрастированием, там, щелочная фосфатаза, другие методы, доплерометрия, не позволяют все эти методы на 100% отдифференцировать миому от саркомы. И частота сарком, на мой взгляд, субъективный, конечно, но последние годы имеет тенденцию к увеличению. Кроме того, в последнее время такое понятие вот, появилось у морфологов, как стамп, это опухоли неуточненного потенциала малигнизации, злокачественности, вернее, то есть это опухоли, которые могут быть 10 метозов и более в поле зрения, но при этом там нету некроза, иммуногистохимические черты их вот, отличаются от истинных сарком, и много очень интересного в этом плане, если именно с точки зрения вот, сотрудничества с морфологами, поэтому мне всегда приятно пообщаться с Игорем Владимировичем, с Игорем Станиславовичем, который тоже занимается проблемой гладкомышечных опухолей матки. Ну, я, кстати, извините, что я так начал. Я буду рад, может быть, ответить на какие-то вопросы. Михаил Владимирович, в первую очередь, наверное, сейчас самое важное услышать от вас вопросы, которые вот сейчас наши ребята на втором курсе. Скоро они придут к вам. Потом мы очень надеемся, что они к вам будут уже обращаться как к специалисту и как будущие специалисты сами. Вот как вы видите развитие взаимодействия между, скажем так, базовой морфологией, вот эти ребята, которые сейчас на втором курсе, которые вас слышат, нас сейчас 82 человека с вами, вот как вы видите дальнейшее развитие и это взаимодействие, вот так, чтобы это было ну, нормально, здорово? Ну, спасибо большое, Игорь Владимирович. Взаимодействие, оно становится даже еще более тесным. То есть, если раньше мы там саркома, не саркома, и как-то это все было более просто, то сейчас с появлением иммуногистохимии, ну, конечно, с научной целью это и электронная микроскопия, вот, сейчас все больше работ, посвященных все-таки точному пониманию, саркома это или нет, с применением как неморфологических методов диагностики, так и морфологических. С нашей точки зрения сейчас все больше мы стараемся все-таки найти возможность провести биопсию узлов. Если раньше мы биопсию миомы считали ну, фактически нереальной процедурой, то сейчас есть с помощью гистероскопии специальные методики взятия биоптата из миоматозного узла, причем не только узлы, которые располагаются субмукозно, а и интрамуральные узлы в том числе. Вот. Ну и, конечно, роль морфологии иммуногистохимии она увеличивается, потому что обычная микроскопия, она иногда буксует, и вот там есть критерий там 10 полей, high power field, забыл как это на русском, и там больше 10 полей это саркома, плюс признаки некроза, если нет, то не саркома, то сейчас огромное количество вот таких вот опухолей, эпителиоидные опухоли в том числе. Вот у меня
Был недавно случай, пару лет назад, женщина с бесплодием обратилась, достаточно молодая, там под 40 лет ей было, длительное бесплодие, и был узел миоматозный в области перешейка, интрамуральный. Сейчас, кстати, рекомендую вам, ну, на будущее, вы еще не дошли до нашей кафедры, использовать классификацию ФИГО, Международная федерация акушеров-гинекологов. Есть 8 типов миоматозных узлов, и мы сейчас по ФИГО работаем. Кстати говоря, мы не используем сейчас термины метрорагия, менорагия. Сейчас есть классификация Palm-Cohen, и я рекомендую посмотреть работы Малькома Мунро и работы по аномальным маточным кровотечениям тоже от ФИГО. И Малькольм Мунро, он возглавляет эту группу исследователей. Если будет интересно, я ссылочки дам. Они сугубо клинические, конечно, немножко не по теме я. Вот, то... О чем я уже говорил, не помню, сегодня заработался. Ну, про то, что... Я думаю, что нашим ребятам второго курса сейчас было очень важно услышать вас. Во-первых, ребятам еще раз напоминаю, с нами сейчас профессор Михаил Владимирович Медведев, кафедра акушерства и гинекологии. Он работает в больнице Мечникова сейчас. Ну, я чуть меньше Мечникова из-за ковида, потому что у нас все закрыто сейчас. Михаил Владимирович. Плановая хирургия сейчас. Ребята могут надеяться на вашу помощь, на ваши консультации как преподавателя, как... Ну, конечно, я мечтаю, чтобы талантливые ребята у меня что-то спрашивали. Ясно. У нас был сегодня обычный кружок, ну... Обычные в кавычках, конечно. Мы сейчас, ну вы знаете, почему мы не собираемся, объяснять никому не нужно. Но если к Михаилу Владимировичу будут вопросы, во-первых, Михаил Владимирович, вам большое спасибо, что вы подключились на наш кружок. Вот, я думаю, что студентам очень важно услышать вашу готовность помогать им в их профессиональной подготовке в дальнейшем. Вот. Если у вас будут еще какие-то минутки, оставайтесь с нами. Мы продолжаем наш обычный кружок. Но один из сегодняшних докладов был посвящен лейомиоме матки. У вас докторская диссертация по этой теме. Мы с вами много взаимодействуем в этом плане. Спасибо вам. Мы спасибо, Игорь Владимирович. Мы имеем серьезный морфологический опыт в этом плане, имеем серьезные публикации. Вот, и будем надеяться на то, что наши студенты придут в ваши надежные руки. Не спасибо, проходите. Акушера-гинеколога, но и как учителя, как преподавателя, как человека, который сможет их научить тому, что им хотелось бы. Кто-то еще хочет сказать, пожалуйста, студенты, пока Михаил Владимирович с нами, пожалуйста, к студентам, включайте ваши микрофоны, задайте вопросы, если кому-то интересно. Я хочу сказать студентам, что Михаил Владимирович учился у меня на кафедре гистологии и был отличником, он гистологию сдавал всегда на пятерке. Да, Михаил Владимирович, помните? Да, конечно. Гистология очень важный предмет, это база, без которой очень трудно потом работать, поэтому это неоценимая помощь в дальнейшем становлении врача, имеет вот такие базовые дисциплины: анатомия, гистология, фармакология. Вот. И очень неправильно, я сейчас, кстати, иногда встречаюсь с таким мнением, вот приходят интерны, к сожалению, некоторые из них даже у нас учились, и они говорят, ну вот я до третьего курса не учился, мне же надо оперировать. Вот. То все неважно, они имеют очень большие проблемы, большие пробелы, нету системы знаний, нету классификации, на которую можно потом нанизывать уже информацию такую более практическую, и эти люди, они очень такие поверхностные, честно. Поэтому это я вот призываю вас, вы молодцы, что приходите на кружок гистологии. Это очень важная такая опора всего дальнейшего, что с вами будет в институте у нас. Спасибо, Михаил Владимирович. Так, к студентам.
Есть вопросы к Михаилу Владимировичу? Мы его отпускаем на работу дальше. Михаил Владимирович, спасибо вам большое за участие. Еще раз, если будут минуты какие-то, оставайтесь с нами, мы продолжаем. Спасибо. Так, теперь к студентам, пожалуйста. Продолжаем наши вопросы. Я вас немножко перебил. Ребята, спрашивайте, вы как-то... Я вот сейчас попросился к Ольге Юрьевне в гости, у меня там что-то с моноблоком моим, со звуком и с микрофоном, но я сейчас пойду опять попробую его завести. Пожалуйста, продолжаем нашу работу. Людмила Арнольдовна. Да, я слышу вас. Прославляйте. Да, я вас слышу. Извините, можно? У меня вопрос к докладчику. Вы говорили о препаратах, те, которые используются для лечения миомы. Я, наверное, прослушала, не очень внимательно. Можете, пожалуйста, рассказать поподробнее, каким образом они именно действуют на лечение этого заболевания? Я не рассказывала... Как они действуют, я рассказывала, какие есть основные доли медикаментозной терапии. Катя, я хочу тебе сказать, что Оля, очевидно, не знает механизма действия препаратов. Она, ну, это, в общем-то, не, ну, как сказать, не материал кафедры гистологии. Больше вы это будете учить на фармакологии, наверное. Она перечислила методы лечения, упомянула препараты. И если... Оля, ты не можешь ответить механизм? Да? К сожалению, я не могу рассказать механизм этих препаратов. То, наверное, она препараты указала. Наверное, если это интересует, то можно это все-таки найти и посмотреть. А механизм, наверное, все-таки Оля не сможет ответить на этот вопрос. Но спасибо за вопрос, Катя. Да, спасибо большое, я тогда посмотрю уже сама. Оля, вам тоже спасибо за ответ. Спасибо и вам за вопрос. Так, пожалуйста, ребята, еще какие вопросы есть? По первому докладу, по второму докладу. Может быть, вы стеснялись задать вопрос, может быть, сейчас возникли какие-то вопросы. Пожалуйста, спрашивайте. Но пока вы думаете, Игорь Владимирович, вы нам еще что-то скажете? Я прошу прощения. Да, я еще здесь. Да. Я хотел дорассказывать, в принципе, свой клинический случай вот по поводу примера такого яркого сотрудничества. Это эпителиоидная саркома. Это всего лишь 2% сарком. И если посмотреть на все миомы, то частота саркомы у женщин с миомой составляет от 1 до, на 300 случаев до 1 на 6 тысяч по данным разных исследований. То есть это такая опухоль, с которой можно не столкнуться никогда на самом деле. Вот. И для того, чтобы этот диагноз снять, пришлось включить 3 страны. То есть пересматривали в 3 лабораториях в Украине и потом пересматривали еще в Израиле и Германии. И только вот такой консилиум междисциплинарный позволил снять диагноз эпителиоидная саркома, и мы поставили атипическая эпителиоидная миома. То есть я просто хочу подчеркнуть, что от этого зависит жизнь человека. То есть фактически мы не удалили матку в итоге, и женщина сейчас беременная, она после нескольких попыток ЭКО после этой операции забеременела. Но ключевую роль в этом всем сыграли именно морфологи, поставив диагноз вот таким трудным путем. Сейчас, конечно, возможности телемедицины значительно расширяются, и мы получаем огромное удовольствие от того, что можно вот так. Ну, во-первых, я с вами общаюсь, также точно мы можем общаться с другими коллегами из других стран. И это сейчас уже не какое-то будущее, а такая вот обыденная реальность. Я сегодня, например, проводил консилиум сейчас с Киевом, с торакальными хирургами. Мы решали сложный вопрос эндометриоза диафрагмы. Я получил все ответы на свои вопросы. И за сегодня мы с пациенткой разобрались, такой сложной, у которой пневмотораксы возникают во время менструации, а проблема гинекологическая. Также точно вот
и в гладкомышечных опухолях. Коллеги, я немножко прослушал вопрос по поводу медикаментов, там какой-то вопрос был по поводу механизма действия чего-то. Может, да, девочка спросила о механизме действия препарата. Катя, задай, пожалуйста, еще раз вопрос. Да, у меня вопрос по поводу медикаментозного лечения. Каким образом оно влияет на, чтобы этой болезни не было, на ее исчезновение, этой болезни? Если говорить о миоме матки, то, опять же, подчеркну, все-таки в подавляющем большинстве случаев это доброкачественная опухоль. И для нас, в принципе, два сценария в основном клинически возникает, с которыми нам нужно работать. То есть, первое, это то, что она часто бессимптомная и не требует особого лечения, а просто наблюдения. Это первое. Второе, это группа женщин, которые планируют беременность, либо у них были проблемы с беременностью, такие как невынашивание и миома. То есть, она может быть несимптомной, но она может быть препятствием, например, к наступлению беременности крайне редко, но в комплексе бывает такое, и может быть чаще причиной невынашивания либо преждевременных родов. Вот. То есть это одна история, она решается в основном хирургическим путем. А если говорить о медикаментозном лечении, то мы лечим в основном симптомы, такие как кровотечение маточное, то есть это менструальное кровотечение, так называемое тяжелое менструальное кровотечение, сейчас правильно говорить. И иногда это симптомы сдавления и болевой синдром гораздо реже бывает. То есть если миома болит, то это обычно не только миома, это еще и эндометриоз, либо это осложнение миомы, например, это ишемия узла, может быть, либо рождающийся субмукозный узел. Вот. Все медикаментозные средства делятся на две группы. Это гормональные и негормональные. И еще по-другому они делятся на две группы. Это препараты, которые уменьшают размеры узлов непосредственно, то есть препараты, действующие на миому, и препараты, действующие на ее симптомы. Вот. Если кратко сказать, то сейчас очень мало препаратов, которые непосредственно влияют на размеры узла. В основном это агонисты гонадотропин-релизинг гормона, то есть препараты, которые вызывают, бомбардируют гипофиз, его вызывают десенситизацию. Гипофиз вырабатывает меньше ФСГ-ЛГ, соответственно, яичники переходят в такое спящее состояние. Мы иногда не совсем корректно, на мой взгляд, говорим о том, что это медикаментозная кастрация женщин, то есть это обратимое состояние, но на фоне вот такой вот менопаузы, созданной препаратами, миома действительно быстро уменьшается. Есть такая же группа препаратов, антагонисты. Есть препараты, влияющие на прогестероновый рецептор. Мы сейчас понимаем, что миома – это не только эстроген-зависимая, это еще в большей степени даже прогестерон-зависимая опухоль. Поэтому есть целый класс препаратов – это модуляторы прогестероновых рецепторов, которые, к сожалению, на сегодняшний день очень мало применимы из-за того, что мифепристон – он имеет определенный антиглюкокортикоидный эффект. Да-да, это тот же самый мифепристон, который при медикаментозном прерывании беременности применяется. Вот. И также за счет его антипрогестеронного эффекта на эндометрию он может вызывать гиперплазию эндометрии. Тоже такая тема, гиперплазия эндометрии, она очень морфологическая. Вот. И поэтому его длительность применения ограничена 12 неделями, то есть фактически это только предоперационная подготовка. Препарат Улипристала, ацетат, который был многообещающий, но он сейчас пока снят вообще с продажи, потому что были описаны случаи травм печеночной недостаточности. Михаил Владимирович, спасибо большое. Вы у нас заберете сейчас аудиторию, все побегут к вам сразу. Нет, я не претендую. У нас много. Ребята, какие еще вопросы к Михаилу Владимировичу? Друг к другу. К Людмиле Арнольдовне. Инна, посмотри, пожалуйста, девочка в чате написала. Да, я как раз думала сказать. Да. Вот человек, извиняется, у него не работает микрофон, но он спросил. Вот из-за миомы может быть какие-то межменструальные кровотечения? Если, да, спасибо, да, скажите, пожалуйста. Достаточно редко. То есть, если есть межменструальное кровотечение, это может быть функциональная ситуация, например, когда в середине цикла падает уровень эстрогенов, и это, в общем-то, вариант физиологической нормы, может быть такое. Вот. Но чаще всего это все-таки патология эндометрии, это полипы эндометрии, частая причина межменструальных кровотечений. Иногда аденомиоз может быть причиной. При миоме субмукозной все-таки чаще всего именно менструальное кровотечение, то есть менструация приходит вовремя чаще, но она профузная, обильная, иногда даже настолько, что требует неотложных каких-то мер лечебных. Спасибо, Михаил Владимирович.
Да, спасибо, Людмила Арнольдовна, приятно. Даем вопросы. Спасибо, что вы к нам пришли. Еще раз большое вам спасибо. Ребята, Михаил Владимирович, есть еще какие-то вопросы? Вот некоторые пишут, не работает микрофон, в чате спрашиваете, есть какие-то вопросы? Ну, может, еще возникнут, Михаил Владимирович, мы тогда как-то будем с вами искать связь, да, чтобы вы ответили на наши вопросы. Может, на следующем кружке, когда уже уляжется материал у студентов. Большое вам спасибо. Да, спасибо большое, было приятно пообщаться. Спасибо, Михаил Владимирович. Спасибо. Пожалуйста, Игорь Владимирович, Ольга Юрьевна, ваши комментарии, пока у студентов нет вопроса, что вы хотите сказать студентам? Я хочу сказать то, что сегодня очень хороший и удачный пример того, как проходит интеграция между работой морфологов и клиницистов. И очень важно, что Михаил Владимирович подчеркнул, что для того, чтобы быть хорошим клиницистом, у многих существует миф, что не нужно знать базовые дисциплины, что первые три курса можно расслабляться, а потом научиться работать руками, но не головой. На самом деле сейчас современная хирургия, она требует обязательно фундаментальных знаний, и без понимания вот тех вот всех базовых процессов, которые вы учите на первых курсах, освоить новые технологии и современные технологии, быть врачом вот в 21 веке никак не получится. Поэтому не упускайте свой шанс, и всегда, когда вам кажется, что вы потом доучитесь, потом когда-нибудь будет время, не будет времени и возможности, потому что знания, их сейчас все больше накапливается, и, в принципе, сейчас уже вы делаете намного большую работу, чем те, кто учился, может быть, 20 лет назад в медицинском вузе. Наука идет очень быстро вперед, технологии появляются, и то, что было еще 20 лет просто академическим интересом, сейчас является базисом для применения новых технологий. Поэтому не игнорируйте те вот молекулярные механизмы, какие-то основы нормального строения. Потом на это у вас, на этот фундамент у вас наложится знание уже клинических дисциплин, и затем, точнее, патологии, и затем уже вы будете развивать свое клиническое мышление. Вот на этом фундаменте, который действительно мы называемся фундаментальными науками, потому что фундамент, он не виден, и кажется, что действительно врач каждый день, он не работает с гистологией, там, с какими-то знаниями нормы. Но это тот прочный фундамент, на котором строится целое здание. Поэтому обязательно учитесь, и я думаю, что сегодня все увидели пример, как очень важно понимать основы нормального строения для того, чтобы затем быть хорошим специалистом в любой сфере. Собственно, у меня все. Игорь Владимирович, пожалуйста. Ну, я не буду говорить много, но хочу сказать главное. Первое мое впечатление – это то, что мы не расстались в связи с коронавирусом. И более того, я вот сейчас смотрю на экран. Вот даже на сейчас у нас 67 участников. Это много. Это много заинтересованных людей. Вот на прошлой неделе мы провели конференцию, в которой было, ну, регистрировались там немногим более 200 участников по разным источникам. Но это были люди из разных городов Украины, это были люди из Гарвардского университета в Бостоне, США, и были люди из Екатеринбурга в Российской Федерации. Это заинтересованные люди. И вот сейчас мы проводим, ну, скажем так, очень скромно, студенческий научный кружок, на котором у нас сейчас больше 60 человек. А когда мы его начинали, было там, по-моему, под 90. Что я хочу сказать? Очень важно, чтобы мы сейчас не теряли контакт с другом. Коронавирус, он, ну, как палка о двух концах. С одной стороны, это опасно и страшно, особенно если у кого-то в семье есть основания считать. С другой стороны, это то, что нас сейчас объединяет. Ну, где бы мы сейчас собрали, вот скажем, 100 человек на наш студенческий кружок? Первое. Второе. Как бы мы могли
ну, скажем так, посмотреть на доклады, на вопросы, на ответы, на наше общение, если бы мы проводили его в обычном традиционном режиме. То есть здесь есть очень много таких особых сторон. Я думаю, мы должны сейчас максимально их использовать. Но самая главная особенность, самое главное, о чем я хочу сказать, это заинтересованность наших студентов. Ради них мы сейчас работаем, ради того, чтобы это пригодилось, понадобилось, было затем правильно воспринято. Я желаю успехов каждому из участников сегодняшней нашей встречи. Надеюсь, что на следующей встрече их станет еще больше для того, чтобы продолжать нашу работу. Спасибо большое вам, Людмила Арнольдовна. Спасибо большое Ольге Юрьевне за то, что она поделилась своим опытом, потому что много лет она занималась студенческим научным кружком. Спасибо Михаилу Владимировичу за то, что буквально через 2 минуты после моей просьбы он пришел к нам на встречу для того, чтобы пообщаться со студентом. Ну и основное это спасибо тем студентам, которые сегодня встанут. Это то, что я хотел сказать. Спасибо, Игорь Владимирович. Спасибо. Ребята, надеюсь, у кого-то какие-то вопросы к Игорю Владимировичу, к Ольге Юрьевне, к докладчикам, ко мне. Я думаю, что еще нужно сказать, что нужно, если кто-то хочет еще поучаствовать в следующий раз, сделать свой доклад, то каким-то образом связаться с нашей старостой. Я думаю, Инна, если есть ее контакты у кого-то, если нет, может быть, можно там в чат сбросить. А вот, следите за нашей Facebook-страницей, где будут последние объявления по поводу следующих заседаний. Ну и, в принципе, я думаю, что сейчас мы действительно сможем за счет дистанционной формы все вот эти плюсы использовать дистанционного общения. И, может быть, действительно попробуем скооперироваться с коллегами из других вузов для того, чтобы повысить статус наших мероприятий и, соответственно, значимость тех докладов, которые вы будете делать. Поэтому участвуйте. Я думаю, что это сейчас особенно интересно. Ольга Юрьевна меня немножко опередила, я хотела это же сказать, и хочу обратиться к студентам, которые пришли к нам сегодня на кружок. Мне очень приятно, что пришли студенты старших курсов, пришли студенты 3-го, 4-го, 5-го курса. Я вот смотрела, зашли даже доктора. И, ребята, я считаю, что здесь собрались все люди, которые заинтересованы в получении знаний, в расширении своих знаний по отдельным областям гистологии. Поэтому Ольга Юрьевна уже сказала, вы можете всегда обратиться к Инне, которая является старостой кружка, и те студенты, которые уже на старших курсах, пожалуйста, если вы хотите подготовить какой-то доклад, который уже связан с гистологией, с какими-то аспектами фармакологии, с патологией, пожалуйста, к нам обращайтесь, и мы с удовольствием послушаем ваш доклад. Если вы попросите консультации специалиста, какой-то узкой области, пожалуйста, мы обратимся к Игорю Владимировичу, и он поможет нам связаться со специалистами той или иной уже клинической кафедры и специальности. Поэтому те студенты, которые, вот Славик Постовой, который зашел, и другие, которые выступали у нас на кружке в прошлых годах, пожалуйста, ребята, хорошо, что вы нас слушаете, но если хотите выступить, то еще, пожалуйста, приходите, мы вас с удовольствием послушаем. Да, Инна, и сбросьте контакты в чат, я вижу, там пишут по поводу контактов, наверное, сейчас сбросьте, это будет самый удобный способ. И я хочу сказать, что запись этого мероприятия у нас будет выложена на нашем YouTube-канале, в плейлисте «Кружки», и в последующем мы, наверное, будем тоже вот эту практику использовать, записи наших заседаний и выкладывание на YouTube, поэтому покажите маме. В общем-то, я думаю, что это будет интересно многим посмотреть на себя со стороны, ну и, в принципе, показать себя другим. Я думаю, может быть, попросить Инну, чтобы она контакты наших дней конференции тоже положила. Пусть люди посмотрят. Ну, я к чему это говорю, ребята. Есть, на том же канале, да.
Я уже упоминал о конференции. На ней было очень много интересных докладов. Ну, вы все учитесь по учебнику под редакцией Александра Дмитриевича Луцика, правда? Сейчас меня слышат туда, ребят? Да, слышим. Да, да. Да, Игорь Владимирович, вас слышно. Да, мы слышим. На конференции Александр Дмитриевич сделал очень обширный, большой доклад, посмотрите. На конференции буквально несколько дней назад выступал Юрий Богданович Чайковский, это президент нашего научного общества анатомов, гистологов и эмбриологов Украины. Выступал президент общества патологов Украины. Все это интересно. Посмотрите, зайдите на ссылку. Ссылка в чате. Вот Ольга Юрьевна уже выложила. Заходите по этим ссылкам, смотрите, интересуйтесь этим. Это важно для вас, это важно для нас. Ну, а от себя последнее, что я хочу добавить всем. Здоровье, здоровье и здоровье. Оно нам сейчас всем очень и очень нужно. Спасибо, Игорь Владимирович. Спасибо всем студентам. Спасибо Ине, как староста кружка, старости кружка. И спасибо докладчикам. Спасибо Люде, спасибо Валерии, спасибо Оле. Девочки, вы молодцы, вы старались. Поэтому еще раз спасибо вам за то, что вы сегодня выступили с докладами. Я думаю, что мы можем уже заканчивать наше с вами заседание студенческого кружка. Если есть какие-то вопросы, я скажу, потім. Давай, Яночка, говори. Я також думала таку звести маленький ітог нашого засідання. Це було перше засідання, яке ми взагалі за час студентського гуртка ми провели в онлайні. Я надіюсь, що воно дуже зацікавило багатьох студентів, і після того, як він буде викладений на YouTube-каналі, на Фейсбуці, у нього буде багато переглядів, і прошу як викладачів, так і студентів розповсюджувати цю інформацію серед своїх друзів, адже на нашому студентсько-науковому гуртку ми намагаємося брати такі теми, які були б дуже актуальні і цікаві в реальному житті. Тому я надію, що в майбутньому ті, хто сьогодні лише слухали, приєднаються до нас і будуть робити свої доклади, які в майбутньому допоможуть їм стати гарними спеціалістами і розносити в маси цю важливу інформацію. Дякую також викладачам за підготовку і допомогу в проведенні нашого студентського засідання. Велике дякую дівчатам, тому що вони такі першими відкривачами в онлайн-режимі доповідей серед студентів. І велике дякую всім, хто взагалі сьогодні до нас приєднався. Я думаю, ви винесли для себе багато корисної інформації, яка буде цікава вам і, можливо, навіть вашим рідним і близьким. На цьому в мене все. Я думаю, сьогодні у нас вже завершиться наше засідання, тому ми будемо з радістю бачити вас на майбутніх засіданнях. І також слідкуйте за нами, як вже було сказано, на Фейсбуці, Ютубі, також в Інстаграмі я писала на всю ДМА, на Інстаграм-канал ДМА. І було також оголошення в телеграмі. І я думаю, там легко можна буде зв'язатися як зі мною, так і з викладачами, і вже в майбутньому співпрацювати. А наступне засідання вже відбудеться у грудні місяці. І ми готуємо доповідачів. І ще, хто хоче приєднатися, будь ласка, до нас приєднуйтесь. Ми будемо дуже раді і вдячні вам. І щоб ви мали на увазі, дівчата працювали, ті, що готували доклад, вони дуже ретельно шукали матеріал, і вони сильно репетирували, да, і зі мною теж свои доклады. Ну, я думаю, что все хорошо. Всем спасибо за внимание. До свидания. До побачення. Дякую, велике, до побачення.